нічний клуб в Києві. Зайшли, значить, правоохоронці. І там масово вручили повістки тим, хто порушував режим комендантської години. І це вже не вперше, так? І вже ми дискутували в суспільстві, ну навіщо вручати повістки тим, хто є неблагонадійними елементами. Не треба маргіналізувати армію, так? І робити, зменшувати, саботувати її значимість, так? Щоб скидати туди всіх якихось неугодних. Як ви до цього ставитеся, ці вручення повісток в клубі? І друге, наскільки там процедура, яка далі, чи означає це, що всі ці люди мають опинитися найближчим часом на фронті? Ви мені задали найважче питання з усіх можливих, над яким я дуже багато думав. І щиро, моя відповідь, ну я не можу дати відповіді твердої, питання складне. Але я дам свою відповідь, вона може не сподобається комусь. Я не погоджуюся з вами стосовно маргіналізації армії. Я палкий прихильник ізраїльської моделі, а ще палкіший швейцарської моделі. На мій погляд, вона ще краще. У Швейцарії також служать всі, без винятку. Просто відрізняється система підготовки. Якщо в Ізраїлі 32 місяці, це 2,5 роки багато, то в Швейцарії майже до кінця життя. В них є умовних 3 роки для солдатів і умовних 5 років для офіцерів. І є поетапне призивання всіх в армію. Швейцарська система найсуворіша у світі. Суворішої нема, щоб ви знали. Заможна, щаслива, комфортна, немілітарна Швейцарія, котра живе у стані нейтралізації з 1815 року. А в 2012-му, не то 13-му провели референдум про відміну призову. Ну, бо хто на них буде нападати? Гітлер? Не відважився, маючи потугу тих часів. Як думаєте, який був результат? Відмовились чи ні? Не відмовились. На референдумі не відмовились. От не відмовились. Якщо заможні, комфортні, багаті, захищені з усіх боків швейцарці, розуміють, що має бути найсуворіша система воєнного вишколу, то чому має бути по-іншому в українців, які під боком мають страшного монстра? От чому має бути по-іншому? Та й не виживемо інакше. Доки мілітарна культура, мілітарні наративи не стануть частиною нашого буття, я за англосаксонську модель. Давайте подивимося всі їхні фільми, особливо всесвіту Марвела. Я дуже люблю фантастику, як і моя доця. Це нескінченна боротьба добрих хлопців з поганими хлопцями. Тут є один нюанс – технології. Технології. Залізна людина, Халк і так далі. Я дещо іронізую, щоб десь може пом'якшити оцю нашу такі складні експертні висновки. Mm-hmm. Немає у нас вибору. Мені б'ють гол, так вони ж вороги так само роблять. Теж мілітаризують своє суспільство, але є одна деталь. Нам не треба чужої землі. Нам не треба чужого. Нам важливо, щоб вернули наше, і щоб більше ніхто в житті не відважився на нас напасти. Той самий Сунь Цзи, його обожнюю. Не треба чекати, що ворог не нападе. Не треба. Він нападе обов'язково. Треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для ворога стала неприйнятною. На жаль, історія людської цивілізації, давайте тверезо, це історія воїнів.